Минулого вікенду на річці Тясмин відбувся відкритий чемпіонат Черкаської області з веслування на байдарках і каное – пам'яті патріотів України, що загинули у війні проти російської агресії серед юнаків та дівчат. У змаганнях взяли участь юні спортсмени зі Сміли, Черкас та Новоархангельська, віком від 10 до 13 років. На церемонії відкриття заступниця міського голови з гуманітарних питань Тетяна Карло привітала учасників змагань, побажала їм впевненості та нових спортивних досягнень. Ці обласні змагання – це поштовх до успіху. Повірте мені, 90% дітей, які займаються будь-яким видом спорту, вони стають по життю успішними. Тому я вам всім хочу побажати успіхів, наснаги і всіляких гараздів. Заїзди були на довгі та короткі дистанції. Та незважаючи на вітряну погоду, яка додавала труднощів, молоді спортсмени гідно витримали випробування на воді. Після завершення змагань відбулася церемонія нагородження. Почесним гостем став паралімпійський чемпіон Владислав Єпіфанов, який вперше в своїй кар'єрі вручав нагороди переможцям. Влад поділився своїми враженнями від заїздів та відзначив високий рівень підготовки спортсменів. Це мій перший раз такий досвід. Дуже круто нагороджувати дітей, тому що це нове покоління, яке буде це наше майбутнє. У нас доволі високий рівень проведення змагань. У нас в Смілі я змагався сам будучи дитиною ще років 5 тут назад. То я вам скажу, зараз рівень піднявся набагато більше, качественніше, так скажемо. У нас вода більш підходить для тренувань. У нас дуже мілко, тут вода тяжка. І бачите, у нас, коли піднімається вітер, дуже роздуває цим самим, наганяє хвилю. І це тяжко в цих умовах ганятися. Але діти молодці, вони справилися з погодними умовами. Вони перебороли себе, вони молодці. Деякі, я звісно бачу, діти переверталися, але це досвід, далі буде краще. Тож усі медалі вручені, і спортивна молодь залишилася задоволеною. Адже кожне змагання – це не лише випробування, а й цінний досвід, який допомагає рухатися вперед і вдосконалювати свої навички.